Доброго вечора, як завжди у цій порі. Вас вітає наша команда інформаційників, студія Наталі Якобсон. На початку випуску стисло про основні події дня. Інвестиційну привабливість Миколаєва, позитивні боки і недоліки обговорив міський голова з екс-спікером Євросоюзу Віолою Крамон. Наслідки першої осінньої зливи – у квартирах води по щиколотку і тече з розеток. Нові імена Миколаївщини в обласному краєзнавчому музеї. Творче об'єднання «Прибужжя» запрошує на виставку молодого митця Василя Нікітіна. Далі про ці та інші події більш докладно. Уряд до кінця року затвердить стратегію розвитку українських доріг та акумулює близько 35-40 мільярдів гривень на будівництво доріг в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час огляду стану виконання ремонтно-будівельних робіт на автомобільних дорогах загального користування Черкаської, Кіровоградської та Полтавської областей. Голова уряду ознайомився із ходом проведення ремонтів ділянок Н-16 Золотонуша – Черкаси – Сміла – Умень, М-04 – Знам'янка – Луганськ – Ізварине та М-22 – Полтава – Олександрія. Голови обласних державних адміністрацій відзначили, що обсяги коштів, що виділяються на реконструкцію доріг, зросли у декілька разів порівняно з минулими роками. У свою чергу Володимир Гройсман зауважив, що за декілька місяців уряду вдалося привести до здатності працювати систему ремонтування і будівництва доріг в Україні. Цей рік є початком масштабної реконструкції будівництва доріг в Україні. Фактично ми за декілька місяців привели систему до здатності працювати. І сьогодні ми бачимо, що в різних областях самі такі критичні точки, по ним відбуваються роботи. Новий асфальт достатньо якісний, я би сказав, сьогодні можливо відзначити роботу дорожників. Цього року уряд виділив на дорожні ремонти 19 мільярдів гривень. Із них 8,7 мільярда в роботі, повідомив прем'єр-міністр. При цьому обсяг коштів, виділених на реконструкцію і ремонти доріг, зріс у рази. Володимир Гройсман навів приклад Кіровоградської області, якій цього року було виділено 225 мільйонів гривень на реконструкцію доріг, тоді як минулого року не було здійснено жодних видатків. Наразі на 99% завершено поточний ремонт доріг, пломбування ямковості, повідомив голова уряду. Фінансова децентралізація дала можливість кожному місту, об'єднаній територіальній громаді, в районах розпочати роботи по відновленню українських доріг, що є надзвичайно важливим. Крім того, ми отримуємо і підвищену безпеку на дорогах за рахунок того, що дороги будуть приведені в належний стан. Прем'єр-міністр також закликав громадськість контролювати якість виконання робіт на дорогах, використання технологій, а також ефективність використання виділених коштів та здійснення закупівель. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А міністр соціальної політики України Андрій Рєва інспектував Миколаївську область. Одним із об'єктів стало управління соціальних виплат і компенсацій Інгульського району. На сьогодні левова частка звернень до міської влади – це питання соціального захисту. Андрію Реві показали не тільки добре облаштоване приміщення управління. До речі, раніше працівники приймали громадян зовсім в інших умовах. А для людей похилого віку та з інвалідністю жодне поруччя не буде зайвим. Зараз тут просторі кабінети, архів. На бесіду з громадянами соцпрацівник може приділити достатньо часу. Є все необхідне. Тим, що побачив, київський гість залишився задоволений. Бачите, що тут люди досвідчені, небайдужі працюють, які люблять свою роботу. І ці умови, які ми бачимо, які створені, вони свідчать про те, що міська влада Миколаєва приділяє значну увагу саме питанню забезпечення діяльності органів соціального захисту населення. Конечно, здесь есть еще куда расти, есть еще что улучшать, но очень надеюсь, что, во-первых, получив такое хорошее помещение, мы сможем сделать легче работу работников и, конечно же, посетителей, потому что это наша главная цель, чтобы получатели субсидий, получатели услуги городской власти чувствовали себя здесь удобно и комфортно. І тут не залишили поза увагою питання житлових субсидій. Зокрема, те, що частина городян вважають, що згодом всі нараховані таким чином виплати доведеться державі повертати. 21 рік, шановні громадяни, вже існує ця програма. Ні в кого квартиру не відібрали. Квартири продавалися і куплялися, дарувалися, обмінювалися і так далі. І жодного разу не виникало питання про те, що хтось комусь повинен повертати належну субсидію. Чому? Тому що в самому порядку призначення субсидій чітко записано. Субсидія – це безповоротна адресна державна допомога.
Тож, як зазначив міністр, звертатись за призначенням житлових субсидій можна і потрібно. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чим саме Миколаїв цікавий іноземним інвесторам та перспектив розвитку міста обговорили під час сумісної прес-конференції міський голова Олександр Сінкевич та запрошена гостя – екс-спікер Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Віола фон Крамон та Убадель. На початку прес-конференції іноземна гостя розповіла, що Миколаїв відвідує вдруге. Перший раз в нашому місті вона була рік тому, коли діючий міський голова ще був кандидатом на посаду мера. Віола була депутатом німецького парламенту, Бундестагу, а також політиком місцевого значення, тож добре розуміється на завданнях, які має виконувати місцева влада. И я вам должна сказать, что если я сравниваю Николаев с городами, например, в Германии, где тоже вот так вот примерно такое же население, 500 тысяч человек, то я должна вам сказать, это не совсем простая задача. Что мы делали эти два дня? Конечно, мы смотрели и разбирали возможности, которые есть в Николаеве. Мы искали, значит, возможности найти инвесторов, которые бы приехали сюда не только из Германии, но и из Европы. Віола Крамон підкреслила, що в Миколаєві є досить багато підприємств, вкладати кошти в розвиток яких за певних умов буде цікаво не лише європейським, а й українським інвесторам. Самый правильный путь при этом, это то, что я слышала, то, что здесь делает тоже господин мэр, это инвестировать для начала в то, чтобы город стал привлекательным. То есть это социальные службы, это школы, это детские сады, это инфраструктура города. Іноземна гостя рекомендувала залучати до розвитку міста, його інфраструктури, активних городян і особливо молодь. В свою чергу Олександр Сінкевич нагадав, що спочатку молодь потрібно виховати і привчити до порядку. Підростаючі покоління мають поважати чужий труд і потім робити власний внесок в покращення життя в місті. Для мене, як для міського голови, дуже важливий баланс в розподіленні бюджету. Це не тільки комунальні служби, це не тільки дороги, це образування, це культура, це здоров'я. Тому іноді деякі речі, які на поверхності, ливньовки, дороги, там, криші, вони затмівають найважливіше – це людський потенціал. Туристична, IT-галузь, сільгосппідприємства. Найголовніше, на думку Віоли Крамон, інвестувати в різні галузі, не зациклюватися на чомусь одному. Але кожна з цих галузей має бути востребувана. Ми запланували кілька направлень, головне з яких – це були транспортно-логістичний хаб і образовательний кластер. Тобто то, чим, скажімо так, то, що може... То, что необходимо стране с новейшей экономикой, это образованные, умные люди. При цьому міський голова підкреслив, що транспортно-логістичний хаб Миколаєву потрібен набагато менше, адже від перевезення товарів міська казна не отримує жодної копійки, а от освітній кластер потребує системного підходу і розвитку. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А під час чергового засідання Миколаївського клубу директорів представили новий проект – презентація бізнесу члена клубу, який має сприяти продуктивності роботи цієї організації. Одним з напрямків роботи клубу директорів є саме співпраця його учасників-підприємців та обмін досвідом. Саме для цього і розробили такий проект. Сьогодні ми будемо говорити про внутриклубном развитии, о большем сближении участников клуба. И сегодня вот будем говорить в формате того, что один из участников клуба будет презентовать свой путь и свой опыт ведения бизнеса. С чего начинал, как начинал, какие мысли при этом способствовали его развитию, вот, к чему пришел и каким был путь. Учасники клубу вважають важливим безпосередньо становлення підприємця. Тому і вирішили зробити невелике відхилення від звичного для всіх суто ділового формату нарад. Члени клубу пробують внести якісь нові ідеї в бізнес цього чоловіка, ну і допомогти добрими, хорошими советами з професіональної точки. Така неформальність підкреслювалась виїзним форматом цього засідання. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївгаз продовжує спроби встановлювати газові лічильники на будинки. І це попри відмови мешканців. Люди чинять опір, як можуть, адже переплачувати за те, чого не використовували, не бажають. Так розпочався сьогоднішній ранок для мешканців будинку за адресою вулиця Колодязна, 5Б. Тут чекали на працівників Миколаївгазу, які мали отримати підписи людей під згодою на встановлення лічильника. Мешканці проти. Працівниця Миколаївгазу, почувши, що під'їхала знімальна група, швидко тікає. Люди говорять, що до нашого приїзду розмови були геть інші. Денег Київ не дав. А вот кому успели, тому поставили. А нам ставят домовые счетчики. Кто отказался, значит, будем в 3 раза дороже платить. В цьому будинку більшість мешканців – пенсіонери. Тому платити за когось і не бажають, і не в змозі. Крім того, 26 квартир зі 108 тут вже мають поквартирні лічильники. Як бути мешканцем цих квартир? До речі, досі ніхто не прокоментував це. Она будет столько за будет топить, а я не буду топить, я буду экономить. А зачем я буду столько за газ? И газ и так дорогой еще платить. Ну это, ну я не знаю, что-то должны решать. Незадоволені й тим, що на оголошенні, що вивисили на будинках з цього приводу, не вказано, що встановлювати будуть лічильники. Написано просто газові прилади, але ж під це визначення підпадає будь-який прилад. А поки своє обурення миколаївці висловлюють зборами у дворі, хоча готові і на більше. И Верховная Рада говорит, незаконно, а мы должны бороться. Ну что это такое? Цього дня подібні протести відбулись на кількох миколаївських подвір'ях багатоповерхівок. Чи вдасться людям відстояти своє право платити лише за те, що споживають, невідомо. Вони сподіваються, що їх почує влада і допоможе. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Справжнісінька злива в квартирі. В Заводському районі через ремонт даху під час дощу затопило 2 будинки. За словами мешканців останніх поверхів, від неба їх відділяє лише тонке перекриття. Жителі обурені бездіяльністю комунальників та органів контролю. Мешканці будинку номер 63 по вулиці Білій відчули на собі наслідки незакінченої роботи. Ремонт даху будівлі почали ще в липні. Але люди стверджують, що останні 10 днів ремонтні роботи не проводились. Криша стоїть розкрита. Весь старий слой рубероїда, утеплителя, гідроізоляції знят був. Вроді би, як по словам строїтелів, зроблена стяжка, але криша нічим не накрита, крім як стяжки. І перша затяжна злива одразу це підтвердила. У нас в квартирі почався потоп. Течет во всех комнатах, в кухне, в коридоре, течет по стенам, по окнам. Мешканці будинку интенсивно шукают выход из складної ситуации. Крыша протекает настолько, что аж просто тазиков не хватает, чтобы подставлять. Обращались и в горосполком, обращались в ЖЭК, постоянно отвечали, что денег нету. Звонишь в горосполком, они дают другой номер. Звонишь на другой номер, короче, круговорот такой, что опять попадали на ЖЭК. Опять попадали на ЖЭК. Поэтому ищем выход с положения. Не краща ситуація і в будинку номер 1 на вулиці Озерній. Тут в людей дощова вода біжить з електроприладів. Зараз йде ремонт криші більше місяця. І от результат того, що зараз є. В 3 часа ночі я встала від того, що зі всіх сторон везде бежала вода. Вызывали МЧС, и они приехали и сказали, да, здесь опасно все включать, ничего нельзя, потому что может стукнуть током и может вспыхнуть пожар. За словами мешканців будинку номер 1 по вулиці Озерній, за час ремонту даху з різних причин змінилося 3 бригади робітників. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. А ось на Бузькому бульварі вирувала інша стихія. Там горіла безхозна будівля. Гасити полум'я рятувальникам заважав ще й сильний вітер. До оперативно-диспетчерської служби Головного управління ДСНС України в Миколаївській області надійшло повідомлення про пожежобудівлю, що не експлуатується по вулиці Бузький бульвар міста Миколаєва. До місця виклику виїхали чергові караули 1-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин з охорони центрального району. Завдяки вжитим заходам вогнеборці локалізували пожежу на площі 60 квадратних метрів о 17:50 та о 18:55 її ліквідували. Гасіння пожежі ускладнювалося
сильний поривчастий вітер та значне захаращення сміттям неексплуатованих приміщень. Всього до ліквідації горіння залучалось 4 одиниці спеціальної та основної пожежно-рятувальної техніки та 15 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. А далі зведення зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу російсько-окупаційні війська 13 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників на Донбасі. Зокрема, на Донецькому напрямку зафіксували 5 порушень режиму тиші. Про це повідомляє прес-центр АТО. Окупаційні війська вели вогонь з БМП по Луганському та Зайцевому. До того ж, противник обстрілював Зайцева з мінометів 120-го калібру, а з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї вів вогонь по Майорську, Луганському та Зайцевому. На Маріупольському напрямку зафіксовано 8 порушень режиму тиші. В районі Мар'їнки, Старогнатівки та Павлополя бойовики вели турбуючий вогонь з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, бойовики обстрілювали з БМП позиції наших військ біля Старогнатівки. В зоні проведення антитерористичної операції за добу, що минуло, проліт безпілотних літальних апаратів зафіксовано не було. Варто зазначити, що Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод. У столиці України з'явився проєкт, який має на меті залучити до власної справи учасників антитерористичної операції, звільнених в запас, аналог Миколаївського бізнес-інкубатору. Для військовослужбовців у рамках проєкту вже відбувся перший семінар. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. Як відкрити власну справу та про всі особливості ведення бізнесу, розповів учасникам АТО під час спеціалізованого семінару відомий український ресторатор Дмитро Борисов. Спеціально зробили це тут, щоб дати можливість перші половину дня поспілкуватися на теоретичні такі стратегічні аспекти, а у другій половині дня конкретно постажуватися, потрапити в кухню, за бар, попрацювати в сервісі, щоб на практиці отримати знання і навички конкретні, як це все працює в діючому закладі. Розповів, як починати, що треба робити, як треба діяти, яких помилок треба уникати. Тобто це дуже-дуже такий багаторічний досвід, втиснений в ці кілька годин, що він нам приділив. Це такі зустрічі буває, може, один раз на все життя. Організатори кажуть, що захід такого формату був організований вперше. Проте тепер подібні семінари будуть проводити постійно, аби показати бійцям, які демобілізувалися, що життя після війни не закінчується. Яна Задоніщенко, Володимир Стройко, військове телебачення. «Чути серцем». Під такою назвою в школі-інтернаті номер 6 відбувся навчальний квест для вихованців закладу та учнів загальноосвітньої школи номер 40. На дітей чекали веселі конкурси, ігрові зрізи знань та, головне, нові знайомства і спілкування. В кабінеті психології кипить робота. 5 команд дітей на час солоного тіста ліплять власне бачення дружби. Та це незвичні команди, адже до складу кожної входять діти з вадами слуху та учні загальноосвітньої школи номер 40. Ми запропонували так, і дітки самі вирішили, що вони хочуть побачити, хочуть поспілкуватися. Так. Їм також було цікаво. До речі, було дуже багато бажаючих, але так як повинні ми були взяти тільки 10, навіть були спори, можна сказати так, що хто хоче поїхати. Я решила приехать сюда, потому что тут совсем другие дети, общаются по-другому, интересно развиваться. Общительные дети, они оказались не такими уж закрытыми. Проект партнерства між школами «Чути серцем» розпочався кілька років тому. Цього року до процесу адаптації у суспільстві дітей з вадами слуху долучилася і школа номер 40. Директор школи-інтернату розповідає, що її вихованці – як дізналися про майбутній захід з однолітками, були просто у захваті. Адже для них такі зустрічі – чудова можливість поспілкуватися з чуючим світом та знайти нових друзів. Ми це зробили для того, щоб соціалізувати дітей, щоб наші діти з обмеженими можливостями не мали меж у спілкуванні з людьми, з дітьми, бо вони теж хочуть долати ці кордони для того, щоб їх почули, для того, щоб вони почули нас.
Працівники школи-інтернату постаралися на славу. Для дітей були розроблені інтерактивні навчальні завдання. Завітали в кабінет інформатики, де на них чекали каверзні запитання від вчителя. Далі в кабінеті біології перевірялися знання учасників квесту з ботаніки. Кожна команда отримала характеристики рослин з Червоної книги України та Миколаївщини. І за певний час потрібно було за ознаками знайти потрібну рослину. Наступним пунктом у квесті став кабінет ритміки. Тут на дітей чекав цікавий конкурс. По два хлопці з обох команд одягли шаровари з повітряними кульками всередині. Виграє той, у кого луснуть всі кульки. Задача виявилася не такою легкою. Процес був тривалий, але зусилля були виправдані веселощами та дружнім сміхом. Семикласник Максим Кухаренко чекав на квест та зустріч з новими друзями, тому під час заходу веселився від душі. Хлопець активно брав участь у змаганнях, кілька разів сам визивався на конкурси. Своєю життєрадісністю просто заряджав всіх навколо. Більше подобається кабінет психології, і біологія, малювання. Це важливо для мене, щоб всі подружилися. І щоб розуміла одне одного. Також діти виконали завдання з історії, української мови та літератури малювання. А на завершення кожен з учасників квесту отримав солодкі подарунки з побажаннями. А головне, діти здружилися та обмінялися контактами, щоб і далі продовжувати спілкування. Адже розуміння, підтримка та дружба – головне в житті кожного. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках виставкового циклу «Нові імена Миколаївщини» в обласному краєзнавчому музеї відкрили персональну виставку художника Василя Нікітіна. Організаторами виступили обласний центр народної творчості і творче об'єднання «Прибужжя». Молодий митець Василь Нікітін із самого дитинства проявляв цікавість до малювання, але 8 років тому серйозно захопився живописом. Василь працює в різних жанрах, але улюбленими темами залишаються портрет і сільський пейзаж. Сьогоднішня виставка Василь Нікітін, молодий талантливий художник із Бродівки. Вся красота нашого краю, вся любов к сім'ї, к родині, все це сьогодні ми побачимо. Наших картинах, которые презентует художник. Игра цвета, контрастная игра цвета, смелые мазки, смелая цветовая гамма. У кожної творчої людини свій шлях до мистецтва. Толчком послужило к этому. Это мой друг, скорее всего. Он смотрел, увидел у меня дома картину, которую я еще рисовал, когда учился на повара. И он так смотрит на нее и говорит, а почему тебе заняться этим всерьез? Наверное, думаю, он так и забыл, сказал и забыл эти слова. Но я, в принципе, задумался всерьез, а почему бы и нет? За 8 років митець написав майже 500 картин. Його роботи знаходяться у приватних колекціях в Україні, Росії, Білорусі, Ірландії та Чехії. Конечно, мне нравятся его картины, очень нравятся его пейзажи, они душевные, приносят какой-то покой, расслабление, и не могу смотреть с негативом на них. Кожна робота по-своєму, якось дивишся і відчуваєш, що ця людина повністю віддається творчості. Мені все подобається. Всі жанри його роботи – кубізм, імпресіонізм. Організатори проєкту «Нові імена Миколаївщини» теж вподобали роботи Василя Нікітіна, тому й вирішили підтримати. Ви знаєте, який сьогодні тяжкий час, і ми багато майстрів втратили, які вже неодноразово приймали нашу участь в наших виставках. І саме сьогодні наше завдання – зберегти наших аматорів, допомогти їм себе реалізувати. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І в Миколаєві відбулись змагання на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. У змаганнях брали участь 29 команд. Відкрив змагання начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області Максим Грицаєнко. Він зазначив, що метою проведення змагання є підвищення оперативної готовності підрозділів області та вдосконалення індивідуальних навичок пожежних рятувальників. Це соревнування серед підрозділів по військово-спасательному спорту.
Тренування непосредственно наші родні з вами по пожарно-прикладному спорту. В тому числі з 2008 року ми проводимо соревнования на лучшее звено газодимозащитної служби підрозділення. В цьому році змагання проводились за новим розробленим положенням і включали в себе виконання трьох комплексних вправ – проведення оперативної перевірки і пошук потерпілого в теплокамері, підйом пожежно-технічне обладнання на четвертий поверх навчальної башти і порятунок потерпілого з четвертого поверху навчальної вежі за допомогою рятувальної мотузки, проходження тунелю, смуги психологічної підготовки та виконання комплексної силової вправи. Я думаю, що ми справедливо підвели ітоги. И видно было по каждому виду соревнования вашей команды. Южно-Уральский гарнизон хорошо, решительно по каждой, в каждом виде показывал высокие результаты. За загальними результатами перше місце у змаганнях на кращу ланку газодимозахисної служби серед підрозділів області посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Южноукраїнськ. Друге місце вибороли рятувальники аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Миколаїв. Та третє місце посіла команда 25-ї державно-пожежної рятувальної частини Головного управління ДСНС України у Миколаївській області в місті Южноукраїнськ. Наші підрозділи показали високі результати в готовності у роботі в непридатні для дихання середовищі. Не будемо зупинятися на досягнутому, будемо і подалі удосконалювати навички по роботі в даному напрямку. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Тож це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба, як завжди, продовжує свою роботу, щоб ви дізнавалися першими найцікавіші новини. На завершення бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!